якого раніше ніколи не було, шанс підняти над головою трофей. Цікаво, чи може вилучений капітан підіймати над головою все-таки трофей? Але це, звичайно, друге питання. Перше питання, чи виграє Шахтар цей трофей? Тепер же чекати залишилося точно недовго, хоча, знову ж таки, підкреслюю, від Динамо і Шахтаря чекати, власне, не знаю, чого, коли мова йде про серію після матчів пенальті. Головне, щоб до післязавтра не було, тому що в мене завтра ввечері чемпіонат Німеччини вже відновлюється. Ось за цей кубок сьогодні відбулася справжня заруба. Колега Усів може бути задоволений, звичайно, як представник каналу організатора цього турніру. Зараз ми подивимося, що здатні воротарі національної збірної України Шовковський і П'ятов, які отримали запрошення від Олексія Михайличенка на дебютний для тренера поєдинок. Подивимося, чи виконає свою панінку Артем Мілевський. Ну що ж, дежавю, так? Фернандіньо Шовковський. Дуель капітанів. Вимушених капітанів. Фреброва замінили. Сирну вилучили. Фернандіньо вже позіхає. Набридло йому бити пенальті у цьому поєдинку. Забиває Фернандіньо втретє. 1-0. Шахтар виходить вперед у серії після матчу в пенальті. Максим Шацьких. Спроба номер один від київського «Динамо». І на місці Андрій П'ятов. Нічого-нічого. Говорить Юрій Сьомін. Можна прочитати було по губах. Брандау йде виконувати пенальті. І Шовковський на місці. Алиев. Алиев пробуває повз ворота.
Найцікавіше, що якби влучив у площину, не факт, що забив би, тому що П'ятов реагував дуже добре по удару і мав великий шанс відбувати цей удар. Луїс Адріано пробиває, Шовковський знову на висоті. Луческу поки що, як бачите, пенальті б'ють тільки лише бразильці. Єдиний бразилець у складі Київського Динамо підходить до м'яча. Карлос Кореа. І це удар бразильський, по-справжньому бразильський, 1-1. Перехитрував Андрія П'ятова Карлос Кореа. Пробив протилежний кут до того, в який, що, власне, кинувся П'ятов. У Шахтаря продовжують бути бразильці. Вільян. І забиває Вільян, Шовковський майже взяв цей м'яч. Але майже не рахується. Сантиметрів якихось не вистачило Олександру Шовковському, аби переграти півзахисника Шахтаря. Фактично ідеальна траєкторія польоту м'яча. Вийшло після удару Вільяна. 2-1, Шахтар виходить вперед. Олег Гусєв. Гусєв забиває по-професорськи, по-іншому не скажеш. Гусєв забиває по-професорськи і зрівнює рахунок. У Шахтаря є ще один бразилець – Ілсіньо. Ну, але битиме не він, битиме Олексій Гай. І Шовковський відбиває цей удар. Шовковський відбуває третій пенальті від футболістів Шахтаря. Удар, який зараз виконає хтось із динамівців, може стати вирішальним у цьому поєдинку. Артем Мілевський. І Артем Мілевський забиває. Артем Мілевський забиває. Динамо здобуває перемогу у серії після матчу в пенальті з рахунком 3-2 над донецьким Шахтарем. Динамо вперше в своїй історії виграє Кубок Першого каналу.
Мільйон доларів бере київське «Динамо», 500 тисяч підуть на розвиток дитячого футболу, 500 тисяч президент клубу Ігор Суркіс обіцяв виплатити як преміальні гравцям київському «Динамо». Давайте пригадаємо, Шахтар на 86-й хвилині основного часу вийшов вперед після сумнівного пенальті, який реалізував Фернандіньо. Але Господь усміхнувся київському «Динамо». І в компенсований час Юсуф блискучим ударом головою зрівняв рахунок 1-1. Другий тайм «Динамо» забиває. Класний удар з льоту вдається Максиму Шацьких. Потім симпатична, звичайно, в лапках бійка на футбольному полі. Фернандіньо зрівнює рахунок із пенальті. Знову ж таки, пенальті на цей раз уже чисто. В серії післяматчевих пенальті у складі «Шахтаря» забиває Фернандіньо і Вільян. У складі київського «Динамо» Корея Гусєв і Артем Мілевський. Відзначаємо прекрасну гру воротарів, воротарів збірної України в серії післяматчевих пенальті. Вітаємо київське «Динамо» із цією перемогою. Друзі, даруйте, на нагородження ми вже не залишатимемось, тому що цей поєдинок із його емоціями, із його інтригою поламав нам і так усю програму. Тому я вам дякую за увагу. Коментував для вас цей матч Віктор Вацько. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось.